Шановні панове, вітаємо вас у Києві, аеропорт Бориспіль, термінал Д. Місцевий час 18 година та 5 хвилин. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. Застебнутим ременем безпеки до вимкнення табло. Застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили свої речі в кишені крісел та на багажних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Lady Shaw, please remain seated until the seatbelt sign is reached. Ready?